Шановні глядачі, сьогодні в студії 12 каналу для вас працюю я, Коробчук Леся, та моя сестра Коробчук Оксана. І ми є засновниці мережі бутиків косметики професійної та доглядової на території України. Також ми є прямими імпортерами кількох професійних брендів для волосся та обличчя. І сьогодні ми хочемо представити черговий випуск нашої авторської програми «Розумна краса» і поговоримо про таку актуальну тему, з якою стикається кожен і кожна, про проблему акне. Акне – це хронічне захворювання сальних залоз та волосяних фолікул, і воно має певні стадії. Перша стадія – це закупорення пори, друга – запальний елемент, третя – це рубцювання і четверта – уже завершення. Для того, щоб це захворювання розпочало свій перебіг, повинні бути кілька факторів. Так, хочу наголосити, що саме з проблемою акне ви точно стикалися і точно знаєте, що таке розширені пори, чорні цятки, надмірна жирність, шкіри обличчя, шкіри голови. І з даною проблемою стикаються молоді люди, вже починаючи після пубертатного періоду, тобто в період статевого дозрівання, коли наші сальні залози і потові залози починають активно продукувати надлишок шкірного сала, так мовити, себуму. Ну і, звичайно, після цього починаються різні неприємні моменти саме з зовнішньою красою молодої людини. Я думаю, що кожен стикався з цією проблемою або бачив у інших. Це, зокрема, забиті пори, так як ми називаємо чорні цятки. Це закриті комедони, це запальні елементи. І дане захворювання має кілька стадій. Якщо можна так умовно поділити, це перша стадія, коли ми бачимо візуально закриті-відкриті комедони. Друга стадія, коли вже з'являються запальні елементи. Це ті стадії, з якими можна пробувати працювати в домашніх умовах і саме домашнім доглядом вирішити дану проблему. Але якщо ви бачите, що ви уже не справляєтесь з домашнім доглядом, кількість запальних елементів збільшується, то це сигнал звернутися саме до дерматолога. Адже є наступні стадії, які піддаються виключно системному лікуванню. Для утворення акне має бути певний механізм і певні чинники. Проблема акне, вона є генетично зумовлена, і зараз я спробую вам це пояснити. Для того, щоб утворився запальний елемент, потрібно, щоб було співпадіння певних факторів. Це порушення кератинізації шкіри, умовно кажучи, це коли наш роговий шар шкіри ми погано він нашаровується, цим самим перекриває доступ кисню до шкіри, а також відбувається закупорка себумом протоки сальної залози. Друге – це надмірне виділення сальної залози, і в молодих людей вона починається саме в період статевого дозрівання, тому що шкірне себум він продукується під дією гормонів, тобто даний процес є гормонозалежним. Третій чинник – це умовно патогенна флора, яка при певних чинниках починає ставати патогенною і відбувається накопичення і розмноження пропіон бактерій акне, які дуже люблять закрите середовище, саме їм комфортно розвиватися в закритій закупореній протоці сальної залози, чим саме вони розмножаться і провокують саме запальний дермальний процес, що і є такими основними тригерами утворення проблеми захворювання акне. Що потрібно робити, якщо ви у дитини, це орієнтовно 9-10 років, уже почали спостерігати пори, які почали забиватися? Для початку потрібно звернутися до нас і правильно підібрати базовий домашній догляд. В багатьох випадках саме базового домашнього догляду буде достатньо. І спостерігати, яким чином це захворювання або розвивається,
відбувається, або шкіра прийшла в норму. Якщо ми говоримо про діток, це обов'язково діток або підлітків, це обов'язково хороше базове очищення, обов'язково періодичне злущення шкіри ніжними активними засобами або такі засоби, наприклад, як ензимні пудри або легкі кислоти. І обов'язково в догляді також має бути зволоження та відновлення бар'єру шкіри. Також такими чинниками, які впливають на загострення проблеми акне у молодих людей, є, звичайно, харчування. Якщо харчування є менш калорійним, себуму виділяється менше і його густина також зменшиться. Якщо ми зловживаємо не корисними продуктами, це надмірні солощі, надмірні вуглеводи, це копченості, а також багато солодкого вживаємо, шкірний себум продукується в великій кількості, і також зміна складу себуму призводить до зміни pH шкіри в нормі для того, щоб наша умовно патогенна флора на шкірі була умовно патогенною і не провокувала різні запальні елементи чи пошкодження шкірного покриву. Він в середньому складає 5,0, 5,5. Якщо ми вживаємо надмірно некорисну їжу, то pH нашої шкіри підвищується, що залужнює pH шкіри, і це є благотворним середовищем для розмноження умовно патогенної флори, підключаються вторинні бактерії, і це призводить до різноманітних проблем і загострення перебігу акне. Подальшому це може навіть призвести до розвитку проблеми такої, як себорейний дерматит, це коли уже до бактерій акне підключаються різноманітні грибкові захворювання. Ще хочу наголосити, що ця проблема типова не лише для підлітків, але й для людей у віці. Вона має такий рецидивуючий характер, тобто може бути довгий період, коли хвороба не дає про себе знати при правильному догляді, але при певних умовах, якихось, можливо, гормональних порушеннях, стресових ситуаціях, хвороба знову повертається, і тоді не потрібно чекати, що це саме собою минеться. Треба терміново звертатися або до свого косметолога, або до свого лікаря, або прийти до нас на консультацію, і ми зрозуміємо, чи це можна поправити за допомогою домашнього догляду, чи це уже час звернутися до дерматолога і, можливо, навіть до інших профільних лікарів, таких як гінекологи, ендокринологи та інші за потреби. Також хочу зазначити, що захворювання акне, воно є генетично зумовлено. Є така особливість кожної людини, що в протоці сальної залози є рецептори, які андроген-залежні. І якщо у молодої людини відбувається порушення або надмірне виділення тестостерону, який під дією ферменту 5-альфа-редуктази перетворюється дегідротестостерон, що подразнює сальну залозу, цим самим провокує надмірне виділення себуму. Тобто в одної людини може бути генетично закладено даних рецепторів більше, і це є прямим показником до того, що при неправильному догляді, при неправильному режимі харчування в молодої людини будуть проблеми акне. Я хочу обов'язково додати, що при проблемі акне в домашньому догляді обов'язково мають бути активні речовини, зокрема кислоти. Але який саме вид кислот, залежить від того, яка у вас стадія акне і які елементи висипу у вас. Тому що коли це комедони, наше основне завдання – це регулювати діяльність сальних залоз, щоб вони надмірно не працювали, і активно злущувати роговий шар. І також впливати на активність самої бактерії, яка живе на нашій шкірі. Якщо це вже є запальні елементи, відповідно ми повинні підключати інші кислоти, інші активи, які будуть приглушувати ці активні висипання. Тому саме за підбором активних засобів
приходьте до нас, ми вас будемо консультувати, адже деколи може здаватися, що комусь це допомагає при комедонах, але якщо вже є папули і пустули, наприклад, як гліколева кислота, вона навпаки може спровокувати ще більше висипання. Тому не потрібно самостійно підбирати ці активні засоби, краще звернутися до спеціалістів. Ну і такий лайфхак від нас, для того, щоб ваша шкіра була здоровою і сяючою, обов'язково правильно її очищайте. У вас має бути правильний демакіяж обличчя, очищення шкіри від продуктів життєдіяльності клітин від шкірного себуму, правильна ексфоліація шкіри, відновлення водно-ліпідного балансу, захист шкіри. Ну і, звичайно, не нехтуйте сонцезахистом, тому що вплив ультрафіолету, він є знову ж таки тим тригером, який впливає на погіршення перебігу, проблеми і захворювання акне. Я сподіваюся, що ми коротко розповіли про захворювання, яке є максимально поширеним у нас в суспільстві. Якщо у вас виникають питання додаткові, ви не знаєте, що робити, і у вас або у ваших, наприклад, близьких є це захворювання, звертайтесь до нас, і ми вас керуємо або на правильний домашній догляд, або все-таки за консультацією до лікарів. Я особисто і наша команда Smart Beauty бажає вам залишатися красивими, ну а ми будемо максимально докладати зусиль, щоб робити вас більш щасливішими, ну і, звичайно, працювати для того, щоб кожен день починався у вас з красивого відображення в дзеркалі. До нових зустрічей!